На цьому тижні уряд опублікував постанову, якою з 1 лютого встановлюється гранична ціна на газ для населення на рівні 6,99 гривень за кубометр. Для можливості встановлення граничної ціни на природній газ Кабінет міністрів вніс його до переліку соціально значущих товарів, затверджених постановою номер 341 від 22 квітня минулого року. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, схвалила зниження тарифів на розподіл газу для 14 облгазів. Відповідне рішення комісія ухвалила на засіданні цього вівторка, 19 січня. Пониження стосується компаній, в яких тарифи були суттєво вищими, ніж у середньому по країні. Пояснювати тут нічого, вся країна говорить про це рішення, заявив під час засідання голова НКРЕКП Валерій Тарасюк. За його словами, оскільки тарифи мають почати діяти з 1 лютого, комісії треба встигнути відпрацювати всю процедуру. Нагадаю, від серпня 2020-го в Україні працює ринок газу, на якому діють десятки постачальників. У споживачів газу є можливість вільно обрати постачальника. Це не вимагає якогось перепідключення мережі або інших технічних рішень. Це можна зробити і в дистанційному форматі, наприклад, через Приват24 або кабінет споживача газу. Існує реальна можливість через заміну постачальника отримати меншу ціну на газ. Також не є рідкістю випадки, коли олігархічні газзбути, які контролюють більшу частину постачання газу в країні, перешкоджають людям змінювати постачальника. Такі випадки мають розслідуватися правоохоронними органами, антимонопольним комітетом та ретельно перевірятися місцевою владою. Влада на місцях відповідальна за те, щоб не було зловживань у конкретній громаді, а щоб захистити людей від сезонних коливань газу та антиспоживацької роботи компаній, держава визначила верхню межу ціни на газ. Через сезонні коливання та непрозору роботу постачальників вже в лютому ціна газу для більшості українців могла зрости до 12 гривень за кубометр вище. Держава встановила верхню межу для ціни від будь-якого постачальника 6,99 за кубометр. Така ціна діятиме для споживання з 1 лютого. Буде обмежений і тариф на розподіл газу. Після внесення Верховною Радою відповідних змін до законодавства тариф на розподіл по всій країні не буде вищим, ніж 1,79 гривень. Ну а що буде з іншими тарифами? Зокрема, на тепло і воду – це ключове питання для місцевої влади по всій країні. На цьому тижні депутати Закарпатської обласної ради збирались на так звану тарифну сесію. Звернення до уряду та Верховної Ради ухвалили одноголосно, незважаючи на суперечки в залі та крики мітингувальників. 13 січня прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що Кабмін запровадить державне регулювання ціни на газ на період карантинних обмежень або до кінця опалювального сезону. Пропонована ціна на рівні 6 гривень 99 копійок за кубічний метр. Протягом останніх днів проводився цілий ряд зустрічей і нарад. Сьогодні на нараді під керівництвом президента України досягнуто рішення про запровадження на час карантину державного регулювання цін на газ. Це не означає, що ми відходимо від ринкового регулювання ціни на газ, але оскільки в даний момент надзвичайно складна ситуація з ковідом, з карантинними обмеженнями, з можливістю людей отримувати додаткові доходи, відповідно буде запроваджено державне регулювання. Запропонована ціна є найнижчою ринковою ціною сьогодні на українській біржі, становить 6 гривень 99 копійок. Це основа, яку ми беремо і яку держава встановить на час карантинних обмежень. І дана ціна буде обов'язковою для застосування для всіх абонентів, приватних осіб, які отримують газ в Україні. Орієнтовно сьогодні деякі облгази продають газ за ціною більше 10 гривень. Тобто порівняно це більше 30% зниження ціни газу. Окрім цього, є ряд рішень по цінах за розподіл газу, так звана абонплата. Також ми опрацювали його з профільним комітетом, з депутатами Верховної Ради. Також будемо просити про прийняття відповідного законопроекту і зниження ціни в галузі розподілу газу. Він уточнив, що ця ціна буде діяти на період карантину або до кінця опалювального сезону, тобто як мінімум до квітня. Також він зазначив, що в разі, якщо ціна на газ піде різко вниз, Кабмін зніме це обмеження. Тобто всі ми платимо однакову ціну на газ. Разом з тим, я точно так, як і всі інші, не можу погодитися з тим, щоб сьогодні в таких важких умовах йшла взагалі мова про підвищення тарифів на такі важливі носії життєзабезпечення, як газ, як електричество. Було проведено позачергову сесію Закарпатської обласної ради. На порядку денному одне питання – зниження тарифів для населення. Роботу депутати розпочали із затримкою через те, що біля будівлі ОДА вже зібралися мітингувальники, які вимагають зниження
обмеження тарифів та, найголовніше, хочуть бути присутніми під час засідання. Пенсіонери мають по 1800 гривень. Ви звініть мене, як це можна платити такі за газ, за ету, електрику хочуть піднімати. А як люди? Люди на лікарства не вистачає, жити не є за що. Як це можна іздіватися над людьми? Як мені прожити? Жінка має 200, а я мав 1900. Маємо 4 тисячі. Платіжка прийшла нам на 3,5 тисячі за один газ. Плюс ще доставка. Плюс вода, ЖЕКове заплатити, ліфти туди-сюди. Я ще довжен йти десь зичити гроші. Та то нормально. Я чекаю, щоб вони знизили тарифи і повисили пенсії. Якщо будуть пенсії нормальні, то я зможу заплатити за ці тарифи, як у Європі, як усюди. 17 мітингувальників було запрошено до будівлі адміністрації, де вони мали змогу бачити пряму трансляцію із зали засідань. Заступник директора акціонерного товариства «Оператор газорозподільної системи «Закарпатгаз»» виступив під час сесії і пояснив, чим обґрунтована ціна за газ у розмірі 6 гривень 99 копійок. Ціна підняття тарифу по існуючому законодавству – це будь-яка стаття собівартості має тенденцію до зміни більше 50%. У нас такими статтями собівартості є газовидобувні технологічні потреби, які передбачені набагато нижче. Тобто у мене на сьогодні ціна на газ на ВТВ накладена за ціні 7500. Ми весь січень виходили на українську енергетичну біржу для купівлі цього газу. Але менше 12 гривень ніхто його не продав. З цих слів виходить, що дане підприємство працює у збиток. Сьогодні по результатах звіту енергосбут заявив, що він постійно збитковий. Тобто, якщо ця діяльність не рентабельна, то я не розумію, навіщо її якби тримати. У залі точились суперечки щодо того, чи у цю вартість газу вже враховано ПДВ. Ми отримали вже два рішення. Перше рішення – це уряд України щодо ціни на газ 6,99 з ПДВ. Сьогодні в залі точилась дискусія з цього приводу з ПДВ чи без ПДВ. З ПДВ я офіційно заявляю. У підсумку 45 депутатів одноголосно підтримали звернення до президента України, Кабінету міністрів щодо зниження тарифів. Ви бачили, що було одноголосне рішення прийнято. Воно зафіксовано в зверненні до президента, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради України. У рішенні йшлося про прохання унормування та зниження цін на електроенергію, природній газ та інші житлово-комунальні тарифи для населення. За словами голови Закарпатської ОДА Анатолія Полоскова, діалог між народом та владою на різних рівнях і досі триває. І мета у всіх єдина – урегулювання цін на комунальні послуги. Ціна на газ зменшена. Так, недостатньо, але ціна на транспортування зменшена. Відносно транспортування, сьогодні ще продовжується все ж таки засідання, тобто кінцева цифра, яка була озвучена, гривна 78 за один кубометр, вона може бути менша. Сьогодні працюють над тим, і це буде рішення, що відносно електроенергії, ті, хто опалюється електроенергією, вони будуть отримувати компенсацію. Тобто цей процес зараз іде кожен день. І влада на всіх щабелях, вона шукає вихід з ситуації. До слова, ще напередодні голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков був у Києві. Розповів, не уявляю, як можна бути у Києві і не піти на Майдан до людей, які, як і всі інші нормальні люди, прагнуть до кращого життя у нашій Україні. Тому після Офісу президента, звичайно, прийшов на Майдан і познайомився із чудовими підприємцями і зі Львову, і з Краматорську. Доповів, що в Офісі триває робота над законопроектом, який має врегулювати питання щодо роботи ФОПів.